Друзі, всім миру. Щось давно у нас не було всякої куснятини на каналі. Отакі ось гамбургери. Як їх зробити? Бистренько і вкусно. Дивіться, підписуйтесь, а ми починаємо. Першим ділом треба купити інгредієнти. Ось отакі булочки продаються спеціально для гамбургерів. Та їх треба розрізати. Отак на дві частинки. Ось. І піджарить. На, як воно, фритюрниця якась? Грильниця. На грильниці треба їх піджарити. Отак, щоб вони були піджаристі. Помідорка потрібна. Котлетка. Котлетка ізжарена. Така чимала. А, гаряче. По розміру самого бургера. Щоб на всю булочку був такий він смачний і добрий. І сочна, щоб була. Листочок капусточки. Сирочок на тертушку і ліжеш різати його полосочками, дольками. І, а що ти запомазила? Майонез і соєвий соус. І майонез і соєвий соус. Щоб його мазати, щоб було, ну, сочніше. І так, ну а як будемо зараз його городити докупи, зараз я покажу. Так, процес проїсходить іменно отако. Булочка піджарюється, мажеться майонезом із соусом соєвим на перемішку, щоб іменно сама булочка була пропиталася. Пропиталася і була не черствою, сочною. Потім пекінська капуста листочок. Розрівнять. На чого пекінська, бо вона м'якшенька і її проще тоді буде жувати. Бо якщо обичну капустинку, буде цупкувати. Так, котлетка. Котлетка з обичного фаршу свиноговяжого. Бо якщо з курячого фаршу, буде суха, теж ж обратно. Так, сирочок, любий, твердий сир. Такими кусочками. Можна, в принципі, і на тертушку потерти. Я можу випадати з тертушки. Буде випадувати. З тертушки. Із бургера, бугел. Помідорчик. Літом було б, звісно, добріше, бо помідорчики літом все-таки вкусні. А зараз таке купований, ніякий. І готовий. І ось які виходять бургери. Чи гамбургери, чи бургери. В общем, смачні. Капець, я вже один злопав. Поки знімав тут відео, я вже один з'їв. Коротше, всі по одному. А в останньому поросяті остання цицька. А хто іменно готовий, їх ще не пробувала. Так що таке. Так, зараз трошки заглянемо, як буде жариться котлетка. А як ти розмір робиш такий? На глаз. Ти на глаз робиш? Да. Не, ти не рівняєш? Коротше, на глаз приловчилася. Спочатку хотіла рівняти ось оцим, якраз виміряла розмір, думала рівняти, а потім вирішила, на глаз буде точніше. Це якраз той случай, коли на глаз точніше. І все, жаримо. І виходить вкуснотіща. По цінам. Що він у нас вийшли, ці гамбургери? У нас їх 16 штучок вийшло, і ми нам на інгредієнти витратили 500 гривень приблизно. Так, 500 гривень і на 16 штук. Це виходить 25 гривень штучка. А ось недавно в місті бачили такі самі гамбургери з такими самими інгредієнтами у фастфуді. То він там стоїть 85 гривень. От така трішки різниця. Якщо б 16 штук по 85 гривень, виходить 1200. То трохи таке накладне діло. Виходить, що вдома зготовить набагато швидше і вкусніше. В принципі, вже ж бачимо, що воно, нема нічого поганого. Все добреньке. І дешевше виходить майже в 3 рази. То краще, звісно, вдома. Ну, робота ж. Мамуся ось уже тут півтора часа довбеться. Ну, це ж таке діло. Да, мамусь, покивай. Так, ну добренько.
Всім приємного апетиту, гарних свят наступаючих, ось Різдво вже наступає на п'яти, Новий рік, а там уже й перемога скоро. Дасть Бог, цією зимою перемога буде за Україною. Все, всім миру, добра і всього самого найкращого. Все, пока-пока, до нових зустрічей. Повторення мать учення. Намазуємо, накладуємо капусточку. Кончилась капусточка. Ну, а вообще получается дуже смачно, сочно. Точно как в Макдональдсе. Оркам буде полезна ця інформація. У них Макдональдса там немає. То хай уже тепер дома роблять. Якщо буде що. Війна кончиться, їм вообще буде труба діла. Ну і хай як знають, нічого було лізти. Україну. Так, вон, воно видно, що вона така сочна котлетка. І тепер на гарячу котлетку якраз сирочок, він розтає. Де він нюкає? Може, де на мене нюкає, котлети. Тіп! А, теж гамбургера хочеш, да? Ну, попрошайка. Так, зверху теж чуть помазали, помідорку положили. В общем, дуже-дуже смачно, так що рекомендуємо таку їду. Вроді би нічого такого вредного немає в ній. Не так. Що не так? А до гри ногами? Mm-hmm. Нічого страшного, ці я з'їм. Хорошо. Браковані треба їсти зразу, щоб не числилися. А вони вийшли, бачиш, два таких, я не так положив. Та нормально. Дві верхушки, дві жопки. То сойдет. Ой, які виходять, красавчики. Тільки щось мамуся їх робе, а їх в тарілки не більше. Не більше я взагалі. Вже кожний по одному з'їв, це вже мінус 5 штук. Так що все добре, все смачно. Все буде смачно. Оп-льоп-льоп-льоп-льоп. Так, добренько. Ось які гамбургери у нас получилися. Красиві, смачні і виходить, що десь у 3-4 рази дешевше, ніж якщо купити десь у магазині. Так, всім смачного, всім добра, миру. Все, пока-пока, до нових зустрічей.